Вихідними Дніпро піддався на 6 роботів. Два дні в аерокосмічному центрі тривало насичене техносвято. Серед спеціальних гостей – найпопулярніші роботи світу – R2-D2, BB-8 та Воллі. Територія фестивалю Best Robot Fest була розподілена на декілька зон. В експоцентрі гостей дивували роботом-міношукачем, який перебуває на службі СБУ. А також демонстрували роборуку і робота-художника. Також два дні майже безперервно працював лекторій. Своїми історіями проб і помилок ділилися розробники інженерних проєктів, відомих в Україні та за кордоном. Найбільш видовищна частина фестивалю – змагання. Цілих 5 видів гонок дронів, роборейс, робосумо, фрістайл і роботів-танцюристів. Генеральний партнер змагань – компанія «Ноосфера» заснувала грошовий приз за перше, друге і третє місця в номінації «Фрістайл». 15, 10 і 5 тисяч гривень відповідно. В выставочном зоне, в экспозоне стоит два наших интересных проекта. Это ART-OS, операционная система для управления огнем артиллерии, и «Моя полиция». Это две системы, которые наша является социальной ответственностью, и это волонтерский продукт студентов, аспирантов, докторантов Днепропетровского национального университета и менеджеров нашей компании. Артиллерийская операционная система – это комплекс, который позволяет в реальном режиме времени готовить данные для открытия огня артиллерии, и полностью все данные от корректировщика поступают прямо на само орудие, и на орудии, на щите специальный прибор, который разработан нашими инженерами, показывает прицел, уровень доворот, по которому нужно по этим данным открывать огонь. А «Моя новая полиция» — это проект, который должен обезопасить жителей. Пользователи данной системы могут в любой момент нажатием одной кнопки вызвать полицейских.